Вітаю наших телеглядачів. В ефірі програма «Новий погляд». І сьогодні у нас в гостях Олександр Максимович Сич, голова Івано-Франківської обласної ради. Вітаю вас. Вітаю, пані Олександр. Рада бачити. Вітаю, шановні телеглядачі. У нас в гостях. І одразу, так, тому що ми знаємо, що інформації багато, питань, як завжди, багато, і відповіді потребують часу, тому ми швиденько розпочнемо з основного. Не з основного, а того, що у нас зараз головне. В п'ятницю у нас сесія обласної ради. Зрозуміло, що на порядку денному буде багато питань, які потребують вирішення, але традиційно, і чи не найважливіші, це розподіл коштів бюджету розвитку та екологічного фонду. На що робитиметься акцент? Які прогнози щодо спрямування коштів? Тобто, куди найбільше треба? Ось так. Дякую, пані Оленко. Ще раз вітаю, шановні телеглядачі. Як завжди, радий бувати в студії РАІ і розказати, чим займається обласна рада, аби всі наші рішення, які ми приймаємо, були прозорі для громадськості. Громадськість це хоче знати, і це правильно. Народ обирав депутатів для того, щоб депутати щось робили. А що робили, треба знати. Правильно. Щодо сесії. Традиційно така сесія у нас відбувалася десь в кінці березня місяця. Я вважаю, що ця сесія чи не найголовніша після бюджетної. Бо зрозуміло, що найголовніша бюджетна сесія, яка завжди відбувається в кінці року, на якій приймається бюджет, головний обласний документ. На виконання прийнятого бюджету відбувається ця сесія. Суть її полягає в тому, що головні питання, які мали бути, це поділ бюджету розвитку і поділ екологічного фонду. Тобто тих коштів, які у нас є можливими зарезервовані, окрім всіх інших видатків, там заробітна плата, енергоносії і тому подібне, які можна спрямувати на розвиток нашого краю і які можна спрямувати на подолання тих чи інших проблем. Чому ми робимо це сьогодні? Бо протягом попереднього року до мене зверталися багато депутатів, і не тільки депутатів, але й лідерів місцевих громад, голів районних рад, голів там об'єднаних територіальних громад, голів сільських рад, які просили, пане Олександре, якщо наступного року буде можливість знову спрямувати якісь кошти, зробіть це, будь ласка, пораніше. Не робіть це в кінці березня, бо після того є цілий ряд технічних процедур, там укладення угод, вироблення проєктно-консультаційної документації і так далі. І це затягує час і практично півроку пропадає для роботи, тому зробіть це як найраніше. Ну, власне, в цьому році ми так і запланували зробити це в середині лютого. Це при тому, що це має свою складність, тому що для того, щоб сесію зробити зараз 16 лютого, проєкт рішень згідно закону про доступ до публічної інформації треба подати за 20 робочих днів, а це практично, там я не пам'ятаю, яке число, 20 числа січня, а це означає, що їх треба було розробляти в розпалі новорічно-різдвяних свят. Але нічого, якщо це корисно, то ми це запланували і в доброму погодженні з підрозділами обласної державної адміністрації, з комісіями обласної ради, ми працювали над тим, щоб проєкти рішень були напрацьовані, поступили вчасно і щоб ми могли їх тепер їх розглянути. Сесія буде відбуватися у два етапи, тобто у два засідання. Знову ж таки, чому два? І чому раніше ми завжди сесію робили в кінці березня? Тому що насправді є в нас план роботи на перший квартал, і ми розглядаємо цілий ряд питань, які підсумовують попередній рік. Скажімо, там підсумки виконання бюджету там, і так далі. А от остаточні підсумки отримати – це отримати статистику, там, підсумкові матеріали. І вони ще в січні-лютому їх ще немає. Тому ми, власне, проводимо перше засідання завтра, 16 лютого, для того, щоб розглянути ці питання, які я назвав, вони є найголовнішим на сьогоднішній день, це бюджет розвитку і екологічний фонд, а решта питань, які заплановані на цей квартал, розглянути десь на початку березня, принаймні в першій половині березня. Якщо говорити про бюджет розвитку, про екологічний фонд, очевидно, я ще раз наголошую, це головні питання порядку денного. Окрім них, є ще звіт голови обласної державної адміністрації про виконання обласної державної адміністрації делегованих повноважень протягом 2017 року. От є інформація начальника поліції, обласної поліції, про те, як вона працювала протягом року, бо згідно законодавства, знову ж таки, обласна рада має право це слухати. І вже у грудні місяці ми так само заслухали інформацію обласного прокурора про виконання його повноважень і про стан правоохоронної діяльності, ну і цілий ряд інших питань. Бюджет розвитку, він у нас в цьому році дещо зріс. У попередньому році він нас становив трошки більше 30 мільйонів, цього разу 42 мільйони.
Ми вже запровадили такий принцип, починали це робити ще у попередньому скликанні, а тепер удосконалили, що депутати мають абсолютно безпосереднє відношення до напрацювання проєкту рішення. І це правильно, тому що так у нас склалося, що ніби всі говорять про демократію, про місцеве самоврядування, але насправді воно в нас у такому дуже несамодостатньому стані. Ну, законодавство наше дуже невигідне сьогодні для місцевого самоврядування. І дуже часто депутат відчуває себе як якийсь технічний придаток тільки для піднімання рук. Але насправді люди обрали, він хоче впливати, він хоче показати людям, що він має можливість вирішити ті проблеми, що є на окрузі. От тому у нас є такий принцип, що як тільки ми знаємо, що в нас є якась сума коштів, депутатські фракції про це знають, збирають своїх депутатів, проводять дискусії, кожен депутат висловлює свої пропозиції, на його думку, найактуальніші, що треба зробити на його окрузі. Інші депутати висловлюють свої пропозиції. Під час дискусії виясняється, які пропозиції є найпріоритетнішими. І очевидно, що такі пропозиції завжди носять такі достатньо насичений характер бюджетний, маю на увазі, що це багато коштів потрібно, ну а все зразу не зробиш. Ну і фракції пропонують пріоритети і кажуть обласній державній адміністрації, кажуть там керівництво обласної ради, просимо їх врахувати. Тоді подані пропозиції опрацьовують підрозділ обласної державної адміністрації, подають нам, ну і таким чином приймається рішення. Очевидно, що крім того, що на окрузі кожного депутата є якісь проблеми. Перемонтувати школу, дитячий садочок, перекрити дах, там, стадіон там, і тому подібне. Ну, є ж якісь і загальнообласні речі, які не залежать там, скажімо, від інтересів якогось депутата чи інтересів якоїсь фракції. У нас же обласна рада повинна опікуватися закладами обласного підпорядкування, там, лікарні, установи культури, бібліотеки, школи-інтернати, ліцеї, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тому завжди, коли у нас є якийсь мізерний бюджетний пиріг, кажу мізерний, бо насправді порівняно з тим, що нам потрібно, це завжди мало. Це завжди мало. Ми завжди так погоджуємо з фракціями, що ця частина коштів має піти на загальнообласні речі. От. А оцю, на цю частину коштів давайте ваші пропозиції, от, і підрозділи обласної державної адміністрації фахово будуть їх аналізувати і на основі їх будувати проєкт рішення. Тому от такий, власне, за таким принципом проєкт рішення про поділ бюджету розвитку сформований, і ми завтра його будемо розглядати. Ну, подібним же чином це стосується і обласного екологічного фонду. Є визначені Кабінетом міністрів напрямки його використання, ми про це з вами говорили перед етером. Ми не уповноважені і не можемо ці напрямки міняти, хоч деколи би хотілося їх міняти. От. Але ну, це більш такі екологічні проблеми, тверді побутові відходи, от, каналізація, берегоукріплення, власне, закупівля спецтехніки для збору твердих побутових відходів, там, полігони для складування, ну, і багато чого іншого такого. Так, сперечатися дійсно не будемо, бо ми говорили про те, що шкода, що каналізація, водовідведення, воно входить в екологічні кошти, а ось підведення аж ніяк не виконується. Водозабезпечення немає. Водозабезпечення. До речі, ми ставили перед Кабінетом міністрів, перед Міністерством екології це питання, щоб серед інших напрямків дозволили використовувати це напрямки. Тим більше, що в нас в області така нагнітається достатньо велика проблема з водозабезпеченням. От у нас цілі райони, скажімо, Галицький, Городенківський, Тлумацький, там, і навіть сьогодні гірські райони все більше і більше з кожним роком відчувають проблеми з водою. Напевно, я думаю, що навіть на такому пересічному рівні громадяни зауважили, особливо старшого віку, про те, які повноводні річки були там 10-15 так. років назад. Угу. Зауважили про те, як останні там, 3-5-10 років міліють криниці, там, не вистачає води і тому подібне. Ми намагаємося якимось чином з цієї ситуації виходити, принаймні, скажімо, в рамках нашого обласного конкурсу проєктів ми визначаємо один із пріоритетів – це водозабезпечення. І кажемо громадам, беріть участь в конкурсі, не тільки стійте з протягнутою рукою і просіть грошей, беріть участь в конкурсі і, вигравши в конкурсі, подавши проєкт на водозабезпечення того чи іншого населеного пункту, ви маєте можливість отримати 500-600 тисяч, тобто з розрахунку 100-120 тисяч на один кілометр водозабезпечення. Ну, трошки. Але теж фінансово долучаєтеся так, звичайно, до участі. Так, звичайно, що так. Знову ж таки, у нас існує програма забезпечення питною водою в області. Ми в цьому році, коли проводили бюджетний процес, то збільшили її вдвічі. Я не пам'ятаю, мені здається, в попередньому році вона мала фінансове навантаження десь чи не мільйон, може більше. От ми зрозуміли, що це достатньо мізерна сума коштів. Ну, за 1 мільйон хіба в одному населеному пункті ти можеш
здійснити водозабезпечення. А ділити там по 100-150 тисяч – це просто викидати гроші на вітер. Тому ми вдвічі збільшили. Ну і знову ж таки, коли діло доходить до реалізації цієї програми, то предметну участь беруть знову ж таки депутати. Вони подають пропозиції, які, на їхню думку, є пріоритетними, аби, напрацьовуючи проєкт рішення, куди ці гроші спрямувати, підрозділ обласної державної адміністрації знали, що бачать депутати на своїх округах. Ви ж розумієте, одне діло, коли, скажімо, той чи інший чиновник, ну, в хорошому зміні цього слова, виконавець, сидить в кабінеті, а інше діло, коли депутат приїжджає з округу, зустрічається з людьми і каже, люди поставили питання, отаке, таке, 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 його треба врахувати. Тобто це нормально, це конкретний зв'язок з людьми. І, можливо, з майбутнім електоратом. Так, ну ось, добре, трішечки про сесію, а далі про те, що сильно вразило всю Україну. Це зрозуміло, прийняття у Польщі рішення про інститут, ну так, з одного на інше, про інститут національної пам'яті. Готується звернення, я так, так розумію, так, якесь так. Від депутатів. Так, є проєкт рішення, ну взагалі, якщо говорити про... Я так просто, можливо, хтось не чув, хоча я не знаю, хто міг про це не чути, і тільки лінивий про це не говорив. Сенат Польщі прийняв без поправок закон про інститут національної пам'яті Польщі, у якому передбачено, я все не буду зачитувати, у якому передбачено кримінальну відповідальність за заперечення так званих злочинів українських націоналістів проти поляків. Ну і все інше. За цей законопроект, так, до речі, проголосувало 57 сенаторів, в основному правлячої партії «Право і справедливість», проти 23 сенатори опозиційних сил і двоє сенаторів утримались. Ну і це взагалі резонанс у цілому світі викликало великий, і пальчиком там Польщі хтось ай-яй-яй махав. Було. Ну а ось і ваш коментар з приводу цього, і... Я трохи навіть додам. Це закон, так званий закон про внесення змін до закону про Інститут національної пам'яті. Спочатку його розглянув Сейм, от потім розглянула Верхня палата Сенат, і президент написав, вже десь там дав знати, що він його підписує, він його готовий підписати. Якщо так трошки детальніше, суть закону полягає в тому, що з одного боку Польща буде наказувати кримінальної відповідальності тих, хто намагається подати її співучасть у злочинах під час Другої світової війни, зокрема у злочинах проти євреїв. А з другого боку, вона буде карати тих, хто буде заперечувати, що є злочини з боку української повстанської армії. Ну, це якось дуже по-радянськи. Звичайно, що так. Це так по-радянськи, знаєте, дуже примітивно. І це, ну, явно не буде сприяти доброму порозумінню між нашими державами. Чому так відбувається? Ну, я не хочу зараз вдаватися такі в глибокі якісь історіо-філософські, історіо-політичні, чи філософсько-політичні судження. Але ми сьогодні ослаблені війною. Ми сьогодні зайняті війною. Ми, даруйте за таке порівняння, ну, але воно реально, ми як держава спливаємо кров'ю. І наші от сусіди, які мали одвічні до нас претензії, хотіли володіти нашими територіями, там Росія, Польща, Румунія, Угорщина, вони використовують той факт, що ми ослаблені, бо в світі керує той, хто сильний, це треба пам'ятати, і висловлюють нам претензії. Зрозуміло, що війна колись закінчиться. Наша армія, я переконаний, буде найбоєздатнішою армією Європи. Чому? Бо вона, на відміну від європейських армій, не тренується на мирних полігонах, а вона гартує себе в реальному бою з агресором. І от ще до того, коли ми станемо сильними, щоб ми тоді не диктували волю іншим, нас намагаються принизити сьогодні. Щоб ми відчували себе приниженими, принизити нашу гідність, щоб навіть завтра говорити з нами, знаєте, зверхньо, як старший над молодшим. Ну, це як в Радянському Союзі було. От розумієте, як Росія проти України, так і тепер. Тобто, це такий напрямок. І чим більше в сусідніх державах до влади приходять націоналістичні сили, тим більше вони дбають за захист їхніх національних інтересів коштом наших. Я навіть десь, якщо ви читали коментарі, казав, що адекватну відповідь польським, угорським і румунським націоналістам можуть дати українські націоналісти. Польському президентові націоналістові – український президент-націоналіст. Угорському президентові націоналістові – український президент-націоналіст. Але я не хочу розвивати цю думку, щоб ніхто не подумав, що тут ми вже почнемо готуватися до передвиборчої кампанії. Але є у нас проєкт рішення. Взагалі, якщо говорити про проєкт рішень, то, ну, на 80, очевидно, чи на 90% їх подає обласна державна адміністрація, бо згідно чинного законодавства саме вона уповноважена подавати проекти програм розвитку краю,
а на їхнє виконання відповідних рішень. От. Але в той же час і суб'єктом може бути окремий депутат, депутатська фракція. В даному випадку проєкт звернення і проєкт рішення про його прийняття подав депутат обласної ради Ігор Дебенко, ваш колега телевізійник. Угу. От, воно було опрацьовано в комісіях і буде розглядатись на сесії обласної ради. Ну, в ньому так попередньо звертається увага нашому уряду, нашому президенту, нашій Верховній Раді про те, що треба вести більш таку націозахисну політику по відношенню до того, щоб захищати інтереси української нації, української держави і нашу національну гідність. От, робити все можливе, щоб в кінці кінців припинити провали у зовнішній політиці. От, і попри те все-таки шукати шляхи доброго порозуміння із Польщею і з іншими сусідами. У цьому ж контексті була пропозиція і прийняти рішення про те, щоб офіційно поряд із державним прапором використовувати до свят і над приміщенням Івано-Франківської обласної ради, і над приміщенням іншого органу самоврядування червоний прапор ОУН. Червоно-чорний, даруйте, революційний прапор ОУН. Ну, трошки з цим поспішили, тому що сьогодні вже почався парад прийняття таких рішень, і вже, скажімо, обласні ради на випередки хизуються, хто вже таке рішення прийняв, а я їм кажу, чекайте, цофніться, обласна рада Івано-Франківська таке рішення прийняла ще 25 січня 2014 року в розпал Революції Гідності, в розпал протистояння із антиукраїнським режимом Януковича. Ну, бо сам факт, революція відбувається, значить, має бути революційний прапор. Хоча, правда, поряд з революційним і прапор Європейського Союзу. Тому у нас таке рішення є. І в нас є положення про використання. І я хочу ще звернути увагу, що частиною нашої обласної символіки є червоно-чорний прапор. ОУН. Угу. От. Але зайвий раз людям треба нагадати, що таке рішення є, що ми є бандерівський край, що ми принципово завжди будемо стояти на сторожі нашої гідності, будемо її захищати. І, до речі, в цьому зверненні акцентуємо увагу і генеральному консулу Польщі про те, що прийняття таких рішень, що він довів до відома свого уряду, свого президента, свого парламенту, що прийняття таких рішень явно не буде сприяти і навіть навпаки буде ускладнювати ті відносини добрі навіть між окремими регіонами, які на сьогоднішній день є. Бо, скажімо, якщо Івано-Франківська область має сьогодні прекрасні відносини з Опольським воєводством, з Підкарпатським, там, з іншими воєводствами, то очевидно, що навіть на рівні таких простих людських взаємин ці відносини будуть погіршуватися. Тому що зрозуміло, що поляк буде завжди захищати польську національну гідність, буде відстоювати свій погляд на історію. Я, як українець там, і мої колеги, будуть відстоювати наші питання. Як після такого зустрічатися звичайно, своїми і краще, колегами. І краще віддати, скажімо, це питання історикам, і хай паритетно на основі взаємної пошани диспутують, хто правий, а хто не правий. А це фактично забороняє. Слухай, навіть диспут звичайно так, розгорнути. Дійшло до того, що в односторонньому порядку, розумієте, вони нам намагаються нав'язати свою волю, намагаються нам доказати. От, знову ж таки, ну порівняйте. Сьогодні поляки будують кораблі і називають їх іменами наших міст, які вони вважають своїми містами. Львова, Луцька, Станіславова, Івано-Франківська і тому подібне. Ну, куди, в які це рамки лізе? Тобто, далі навіть у цьому законі вони Галичину називають Східна Великопольща. Ви розумієте? Тобто, ну, Малоросія, Великопольща. Це знову ж таки, це навіть територіальні претензії. Ну, дійшло до того, що міністр закордонних справ договорився, що нашого Богдана Хмельницького він порівняв із Гітлером. Я розумію, що їм в піксів печінки Богдан Хмельницький, бо Богдан Хмельницький проти польського нашестя, проти польського гвалту захищав інтереси України, української нації. Розумієте? Тобто, ну це цілком зрозуміло, що кожна з тих держав, яка би хотіла поживитися територією України, кожного, хто відстоює українські інтереси, ну, буде зневажати і обзивати останніми іменами. Скажемо, ну, Богдана Хмельницького, Мазепу, Бандеру, Петлюру і так далі. Але даруйте, ну, я не хочу залазити аж в такі дискусії, але Пілсудський, начальник польської держави, ну, його можна прирівняти до фашистів. Тобто Пілсудський зруйнував Західну Українську Народну Республіку. Пілсудський зрадив Українську Народну Республіку, уклавши угоду із Радянським Союзом про поділ України. Угу. Пілсудський уклав угоду з Гітлером. На похоронах Пілсудського був присутній Гітлер.
Ну, якщо так, то така правда історії. Як це тоді відрізати? Тут можна так, вірити, звичайно, тут треба вірити, а тому це можна відрізати. Треба стати на тому, що в кожного своя історія, і дати можливість кожному народові, це його суверенне право, самому трактувати свою історію і шанувати своїх героїв, і не вказувати, хто і кого має шанувати. Між так само, от я про Пілсудського тільки що сказав, я можу сказати більше. От чому проти цього закону отак само жорстко висловилися уряд Ізраїлю і Америки? От. Тому що ну, поляки кажуть, забороняють будь-кому вживати навіть такий вислів, як табори польські табори смерті. Але вони існували на території Польщі. І до їх будівництва і функціонування залучали нацисти, німецькі нацисти і поляки. Громадян, щоб вже так. Казати про такі табори смерті, які були спрямовані суто проти українців. Скажімо, от такий концтабір Береза Картузька, угу. Як на те, що пішло. Я вам як історик можу більше сказати. Насправді, напевно, що на догоду нацистському режиму, маючи договір із нацистською Німеччиною, з Гітлером, поляки страшно переслідували євреїв перед Другою світовою війною. І це є факт історії. Так само, розумієте? Ну, але це вже ваші проблеми. Ви розбираєтеся з ними. Ви будуєте трактування, чому це сталося і як це сталося. Ви є суверенна держава, і ми хочемо бути такою суверенною державою. Тому цілком закономірно, що це викликало резонанс в українському суспільстві. Цілком закономірно, що і ми на сесії обласної ради так само свою позицію висловимо. Так, але з огляду того, що от відбувся цей факт прийняття такого рішення Польщею, виходячи із ваших слів, як ви кажете, що вони бояться, ну, будь-яка держава боїться, що ми, припустимо, станемо на ноги, ми будемо сильними, ми вже такими є. І їхні ось ці рішення якраз видають ту їхню слабкість або страх бути страх перед слабкими. Нами. Тому ми будемо сподіватися, що у нас, як мінімум, все буде гаразд, і що ми сваритися більше ні з ким не будемо. Або з нами ніхто не буде намагатися посваритися. Розумієте, так само, як між людьми, так само і між державами, між націями. Відносини завжди двосторонні. От ви кажете, ми не будемо. Та ми й не сваримося. Так. Так? Сьогодні. Але з нами намагаються сваритися. Тобто треба добра воля з усіх сторін. Бо, скажімо, так само, як і між людьми. Якщо немає доброї волі спілкуватися з сусідом, якщо ти до нього і сяк, і так, і готові там йому кланятися, лиш би з ним добре жити, а він на тебе фиркає, ну, то доброго сусідських відносин не буде. Так. Ну, от пар трошки відійдемо від новітньої історії, яка відбувається буквально от зараз тут, між нами, до справ буденних. Все-таки про те, що от зараз у нас нагально, я завжди люблю дивитися у вікно і одразу бачу запитання. А наші гості в студії знаходять відповіді, якщо вулицю подивитися. Ну, не секрет, що Україна знаходиться там на 130 якомусь місці у світі по стану автомобільних доріг. Якщо ще міжміські сполучення, ну, зокрема, на Прикарпатті, відремонтовано чи ремонтуються вдало, іноді не дуже, відбуваються ці процеси, виділяються гроші, то дороги місцевого значення ну, відчутно поступаються якості, та й взагалі їх просто іноді немає. Ну, а власне, що продемонструє дорожній фонд в цьому році? Так. Чи є перспектива у сіл, у містечок, чи є їм на що сподіватися? Бо іноді це ну, жахливо, коли старенька бабуся десь у селі живе віддалено. Я розумію, що там може бути 500-200 дворів, але дорога потрібна і цим людям також. Чому? Це найскладніше. Що нам очікувати? Дякую. Я думаю, що питання доріг, так само як питання екології, це два найскладніші питання нашої області. Я думаю, що не тільки нашої. От, не тільки нашої, тому що дороги – це як кровоносні судини, як артерії. Є дороги – буде все. Буде бізнес, буде господарська діяльність, буде туристична діяльність, там, ну і так далі, і так далі. Дороги в жахливому стані. Ну, у нас взагалі... в цьому році я завжди казав, що нам треба десятки мільярдів для того, щоб привести в притомний стан доріг. Зрозуміло, що таких грошей немає і ніколи в обласному бюджеті не буде. От, скажімо, в попередньому році. Ну, у нас було на дороги виділено 14 мільйонів. Ну, тако поїздивши з робочими поїздками по районах, ми з заступником побачили, що ситуація жахлива. Попросили депутатів, давайте ще додаємо. Ну, додали в два рази більше, ну, стало 31. Ну, що таке 31 мільйон? Ну, потім їх справедливо поділили між районами, сказали, слухайте, от там вирішить, де би так якісь такі стратегічні напрямки хоч більш-менш підлатати. Бо насправді, коли сьогодні мова йде про те, що на капітальний ремонт одного кілометру дороги треба 7
10 мільйонів, то що таке 30? Розумієте? А якщо говорити про поверховий ремонт, це треба 3 мільйони. Ну то на всю область це можна було поремонтувати 10 кілометрів. От, я казав, що без якоїсь загальнодержавної, загальнонаціональної програми не обійтись. Угу. Ну, нарешті десь такий підхід вже починає демонструвати уряд, Верховна Рада, зокрема сформований дорожній фонд. З тих відрахувань, які, власне, формуються на основі, тому що акцизного збору від пального. От. І в залежності від кількості і протяжності доріг, ці кошти, як субвенції, направляються в кожну область. І в цьому році вперше ми будемо мати дорожній фонд в області в розмірі 280 мільйонів. Багато це чи мало? Вкрай мало. Чому вкрай мало? Я недаремно, коли декілька тижнів тому назад відбувалася колега обласної державної адміністрації, і доповідач розказував про це питання, я запитав, а скільки нам треба для ремонту доріг місцевого значення? До речі, ведеться якийсь Для ремонту доріг місцевого значення, бо ви правильно зауважили. Бо дороги національного значення, які зв'язують між собою обласні центри, ну протягом декількох останніх років ремонтуються. І в тому так само є і заслуга наша, обласного бюджету, тому що існує в державі, знову ж таки, такий фонд регіонального розвитку, який дається для кожної області, для вирішення внутрішніх проблем. Ми погодилися от разом спільно із депутатом Верховної Ради, з обласною державною адміністрацією, що ми 70% цього фонду спрямовуємо як співфінансування на дороги національного значення. От. А це означає, що ми даємо це як 10%, а решта дає держава. І тому ці дороги ремонтуються. А от цей дорожній фонд, про який ви згадали, він спрямований на ремонт доріг місцевого значення. Так от у нас доріг місцевого значення є 3177,5 кілометрів. Враховуючи, що на кожен кілометр. А тепер порахуйте, будь ласка, тільки для такого легонького поверхового ремонту 3 мільйони на кілометр перемножте. Нам треба більше як 9 мільярдів, десь між 9 і 10 мільярдів, щоб привести у притомний стан наші місцеві дороги. Нам дали 280 мільйонів. А тепер із цих 280 мільйонів відніміть десь 70-80 мільйонів на утримання. Що таке утримання? Це підсипати, розгортати там дорожні знаки, ну і так далі, і так далі. Залишається 200. Що таке 200 мільйонів поряд з потрібними 9 мільярдами? Це мізер. Але я собі на хвилинку уявила, якби повернути усі вкрадені в Україні гроші, які б у нас були ідеальні дороги? Ви мені задали питання саме в цьому контексті, я вам розповідаю про дорожній фонд. Мене, от я зараз здійснюю робочі поїздки по районах разом з своїми заступниками, питають, от тепер аж обласна рада буде мати гроші. Ні, обласна рада не буде мати гроші, бо обласна рада не є суб'єктом використання цих грошей. Суб'єктом використання цих грошей є обласна державна адміністрація і Кабінет міністрів в особі Міністерства регіонального розвитку. Але зрозуміло, що все, що робиться в області, не може відбуватися без уваги депутатів. От і тому в доброму порозумінні з обласною державною адміністрацією ми десь так порозумілися, що підрозділи обласної державної адміністрації напрацюють такі концептуальні засади, як будуть ремонтуватися дороги місцевого значення. Причому я запропонував, щоб це було не на рік, а хоч би на 3 роки, тобто до закінчення нашої каденції. От. І депутати розглянуть ці концептуальні засади. От як це я бачу, і я свою думку висловлю, очевидно, що вона ляже в основу тої концепції. Перш за все, нам треба взяти на облік дороги, які мають стратегічне значення для області. Крім тих, що проходять через області, мають національне значення, тобто наші обласні дороги. Друге, в розрізі кожного району так само треба взяти на облік дороги, які мають стратегічне значення для кожного району. Третє. Якщо навіть і є дороги, які не мають стратегічне обласне чи районне значення, але вони в такому жахливому стані, що викликають соціальні збурення, треба взяти облік цих доріг. Далі, якщо ми говоримо, що наш край є туристичний, ми хочемо, щоб до нас приїжджав турист, то він повинен приїжджати і до тих визначних місць, які пов'язані з тими чи іншими діячами. Отак, для прикладу, у нас є місце народження Бандери, у нас є місце народження Стефаника, у нас є місце народження митрополита Романюка і так далі. Напевно, ці дороги треба поремонтувати. Тоді взяти весь перелік цих доріг, і навіть не кажучи, що який кілометр від такого по такому будемо цьому році ремонтувати, а просто сказати, от ми бачимо ці дороги, і ми 3 роки, за 3 роки ми передбачаємо, що цей дорожній фонд буде мати десь
близько 1 мільярда. От 3 роки ми ці дороги будемо ремонтувати. Вони в полі нашого зору. Ну і будемо так робити, нікуди не дінемося. І плюс вже будемо так ще намагатися, окрім цієї субвенції з державного бюджету у цей дорожній фонд, будемо намагатися і далі з обласного бюджету відділяти те, що можна відділяти для поліпшення стану. Але я хотів би, щоб ви знову ж таки зрозуміли, що насправді стан дуже важкий, От і його треба спільними зусиллями поправляти, цей стан. Повторюю ще раз, треба 9 мільярдів, маємо 200 мільйонів. Ой, не хотілося цитувати Кравчука. Далі продовжуємо, знаєш таке, громада, участь громади у якихось проєктах, які пропонує обласна рада, зокрема конкурс ініціатив місцевих, але карпатських громад. Так, так. Я, власне, хотів, знову ж таки, користуючись своєю присутністю в вашому етері, довести до відома, принаймні тих, що нас слухають, там, лідерів громад, зацікавлених людей, от, які вже в курсі про те, що от, обласна рада вже скільки років поспіль проводить обласний конкурс проєктів органів місцевого самоврядування. Він дуже корисний, він дає можливість поправити ситуацію. Дуже часто є таке, скажімо, що сільська рада навіть не має доходів для того, щоб оплатити заробітну плату голові і декільком співробітникам. Але коли вона бере участь в проєктах, то не раз мені той чи інший голова казав про те, що якби не такий конкурс, то де б я міг взяти там 1,5 чи 2 мільйони, щоб зробити те, що мені вдалося зробити за останні 5 років у селі. От і ми цей конкурс продовжуємо, ми його удосконалюємо. От, але тепер ми додаємо ще один конкурс в рамках Єврорегіону Карпати. Тобто ви самі розумієте, що сама назва говорить про те, що до цього Єврорегіону входять області, пов'язані з Карпатами. Це Івано-Франківська, Львівська, Закарпатська і Чернівецька області. Ми порозумілися і сказали, давайте будемо проводити конкурс, пов'язаний з удосконаленням інфраструктури Карпат, міжобласний. Вже не тільки наш обласний, скажімо, бо от ми проводимо такі конкурси, якісь трошки подібні, може, на іншому рівні Львівська область проводить, Закарпатська, Чернівецька жодних конкурсів до сьогоднішнього дня поки що не проводили, для них це новинка. Але от давайте ми тепер вийдемо за межі області, і наші громади матимуть можливість брати участь у такому міжрегіональному, міжобласному конкурсі. Міжобласна рада бере на себе зобов'язання, якщо якась громада в такому конкурсі виграє, то ми свого боку гарантуємо співфінансування. Бо завжди умови будь-якого конкурсу, чи міжнародного, чи нашого там загальноукраїнського, чи обласного, є співфінансування. Як правило, це 10%. Так, звичайно ж так. Як правило, 10%. От, до речі, якщо говорити про міжнародний конкурс, у нас вже є хороша практика. Ми зуміли в попередньому році спільними зусиллями із місцевою владою Косівського району виграти міжнародний конкурс на 350 тисяч євро. От, це був такий в рамках Євросоюзу, Єврорегіону Україна, Польща, Білорусь, якщо не помиляюся, конкурс проєктів «Світ карпатських розет». З польської розета це є квітка, от, для збереження неповторної карпатської культури. І от в Косів, який славиться своїм ужитковим мистецтвом, килимарством, там, різьбярством і так далі, і так далі. От насправді мова йде про те, що ви приїдете на ринок, ну на ринку ви можете купити якісь такі, знаєте, речі нормальні, але не надто високої мистецької вартості, бо кожен митець, який це зробив, тримає собі вдома, він навіть не має показати. Якщо ти хочеш купити дуже вартісну річ, то треба просто йти додому до того митця. Конкретно та до людини. І от виникла ідея, в них там є старий килимарний цех, зробити на його базі такий, знаєте, павільйон, де ці майстри можуть виставляти для показу свої роботи. Поряд з павільйоном крамнички, де такі роботи високої мистецької вартості можна придбати. Поряд якась там ресторація, тут же якийсь там готельчик, ну і так далі. От щоб це стало такою, знаєте, такий центром такої високої карпатської культури. Так от ми, власне, цей конкурс виграли от на таку суму і з обласного бюджету плануємо дати співфінансування в розмірі 800 тисяч. Цих коштів ні Європейського Союзу, ні наших не стане, щоб повністю зробити цей проєкт. Тому ми рекомендували, щоб місто Косів і Косівська районна рада адміністрація брали участь далі в проєктах. І загальноукраїнських, і міжнародних.
природних, тому що, напевно, треба вдвічі, втричі більше грошей, щоб привести, щоб зробити те, що заплановано зробити. Як належно. Але, власне, я повертаюся до вашого питання, я звертаю увагу лідерів місцевих громад, що є такий конкурс проєктів. Міжкарпатський, беріть, будь ласка, участь і залучайте кошти не тільки пасивно з обласного бюджету, але й шукайте, де їх можна взяти. Так, долучайтеся, співучасть. Ще. Кабміном прийнято рішення про використання землі за межами населених пунктів. Ми так з одного на інше. Хороше рішення, як на мене. Не знаю, як на вашу думку. Чи зорганізуються громади? Чи зрозуміють, що це їм принесе? І загалом, чи дасть це поштовх для розвитку? Пані Олена, дуже, дуже актуальне рішення. І повірте мені, навіть не питайте, чи зорганізуються громади, бо, як правило, лідери громад знають, що це таке. Та не тільки лідери громад, ну, кожен із наших гайдів знає, що таке земля, вона завжди мала вартісність. І давно вже піднімали питання, що та чи інша сільська рада, а тепер об'єднана територіальна громада, може розпоряджатися тільки землями, що є в межах населеного пункту. Так, ну, але просто є не землі. Всі розуміють, так, що поза межами населеного пункту. А поза межами карта, це державна земля. Державна земля. Це державна земля, і вже коли сільська рада, а тепер вже рада об'єднаної територіальної громади не можуть розпоряджатися цією землею, тому що це є державна власність. Колись нею розпоряджалась обласна і місцеві адміністрації, опісля така структура, яка називається Держгеокадастр, централізовано з Києва. І мені це питання, в тому що я пригадую, що в тому році, будучи декілька разів на нарадах у адміністрації президента, декілька разів будучи на нарадах у Міністерстві регіонального розвитку, в тому числі і я, і мої колеги піднімали, що це питання вкрай актуальне. І тоді вже обговорили, що, можливо, треба внести зміни до чинного законодавства, ну, відповідно, щоб Верховна Рада прийняла відповідний закон, аби цими землями розпоряджалися власне місцеві громади. Ну, якщо є боязнь, скажімо, що сільські ради поки що не зможуть ефективно, ну давайте принаймні тоді більшим утворенням об'єднаним територіальним громадам дати можливість. Ну, вже з того часу пройшло рік і більше, і аж сьогодні трошки справа зрушилася з місця. Отже, зважаючи на те, що із якихось мотивів, можливо, що немає політичної підтримки в парламенті, відповідні зміни до законодавства не внесені, але Кабінет міністрів бере на себе ініціативу і пропонує, щоб сьогодні Держгеокадастр повів справу про те, щоб укладати угоди з об'єднаними територіальними громадами і поступово, етап за етапом, передавати їм ці землі у їхнє користування. Це величезний ресурс. Бо насправді, коли ми говоримо сьогодні про ОТГ, даруйте, так буду говорити, скорочена, така трохи неоковірна назва ОТГ, от так було скорочено, то насправді, ну, небагато що змінилося. Бо, умовно кажучи, якщо раніше виконавчою владою в районі була районна адміністрація, от, ну, беремо, для прикладу, там, от, Коломийський район, просто недавно був в етері ваших колег в Коломиї, розказував, ну от є, скажімо, проєкт, що буде створено 7 ОТГ на території району. Наразі створено там 3 чи 4. От. Що вони на себе перебирають? Ті повноваження, які мала адміністрація. Більших вони не мають. І більших ресурсів вони не мають. Тобто замість одної адміністрації району буде 7 міні-адміністрацій. Сама ідея такого об'єднання полягає в тому, щоб створити економічно самодостатні громади. Ну, як вони можуть бути економічно самодостатніми, якщо нічого нового їм не дається? Тому дайте їм можливість, щоб вони розпоряджалися не тільки тим майном, що колись було на території сільських рад, які об'єдналися. 5, 7, 10, там їхнє майно, їхня земля. Дайте їм ще додатковий ресурс. І от як елемент додаткового ресурсу це може бути ця земля. А на цю землю може залучити інвестора. А на цій землі може розробити якийсь генеральний план, скажімо, і планувати побудову якогось там міні-заводу, тим подібне. Чи фермерського господарства. Фермерського господарства. Тобто, в будь-якому разі, це додатковий ресурс, який дасть додаткові доходи, власне, цим ОТГ. Бо насправді, протягом попереднього року, ну, я це вже говорив у вашій студії, ну, всі ОТГ, всі без винятку, які були створені, я, окрім тих, що були створені в кінці року, звертались до обласної ради з благаннями, поможіть, бо не вистачає коштів. Тоді питання, а для чого город городили? Тому сьогодні не тільки треба сприяти об'єднанню ОТГ, але передавати їм повноваження реально, а не декларативно. А реально – це дати їм, скажімо, більші преференції в податках, в зборах, у майні і тому подібне.
Але, власне, цей, якщо говорити про ці землі, цей процес почався, він має йти поетапно. Він, очевидно, потребує так само достатньо великої затрати коштів, тому що треба виробляти документацію, треба проводити інвентаризацію цих земель, якщо вона не проведена, треба формувати земельні ділянки, все це коштує грошей, і це величезні гроші. Ну, очевидно, сказавши А, треба сказати Б, щоб так не було в нас, як з ОТГ. Що сказали об'єднуйтесь, а нормативно-правової бази не напрацювали. Так само і тут. Якщо сказали, що землю передаємо, ну то давайте треба передбачати кошти, щоб на оформлення документації ці кошти були вкладені і цей процес реально зрушити з місця, а не тільки задекларувати. От. Але принаймні, скажімо, планується, що поетапно, вже от починаючи з березня місяця, ця робота буде тривати. І ніби планується, що протягом року вона мала бути зроблена. Це було б дуже добре, якби це зробили. Ще є питання, це про на Шухевичів, Івано-Франківськ, зрозуміло, багатофункціональний спортивний комплекс. Будемо, не будемо, що у нас з цим відбуватиметься далі, тому що і громада, десь мешканці місцеві обурювалися, що наче були такі плани. Голова міста пропонує зараз, Руслан Марцінків, пропонує десь в іншому місці комплекс якийсь схожий робити. Що з цього приводу? Ну, я хіба на продовження тої бесіди, яку я мав у вашому етері, власне, з вашим колегою, з Андрієм Івановичем. Ми тоді достатньо детально обговорили це питання. Це нагальна потреба. Насправді в Україні немає таких сучасних. Це таке де голосне слово комплекс. Я б не сказав, це комплекс манеж. Критий манеж для ігрових і не тільки ігрових видів спорту. Ну, щось подібне для манежу фізичної коледжу фізичної культури і спорту, який у нас є на вулиці Мазепи, але такий сучасний і за всіма тими параметрами, які б дозволили проводити і всеукраїнські, і міжнародні змагання. А це потрібна відповідна кількість посадочних місць, відповідна кількість паркомісій, відповідно, там, скажімо, кількість вбиралень, там місця для преси, для ресторації. Є свої вимоги, без яких, як би ти не хотів, але міжнародні змагання ти не проведеш. Так от, таких, власне, манежів в Україні немає. Єдиний, який є, це в Сумах. І то він так не зовсім відповідає всім параметрам. І сьогодні більшість українських команд тренується там. І це питання вже вловили інші обласні ради. Пішов тренд, і питання в тому, хто перший це збудує. Туди поїдуть національні збірки тренування, і даруйте за такі молоді спортсмени. Там буде сконцентрована вища спортивна тусовка. А це ж не тільки задоволення подивитися, як вони грають, а це люди приїжджають, живуть в готелях, харчуються, залишають гроші і так далі, і так далі. І як найскоріше ми хотіли цю роботу зробити. Чому була ідея на вулиці Шухевичів? Бо це земля спільної власності громад області. Її розпорядником є обласна рада. В тій конфігурації, яка є ця земля, цілком було її достатньо, щоб внизу зробити паркінг, а над ним зробити, власне, цей манеж. Ну, почалися конфлікти, якщо коротко. Конфлікти пов'язані вже потім виявилися з тим, що насправді цілий ряд сусідів залізли на територію цієї землі, самозахопили її і цілком закономірно, що виступали проти. Підбурювали нібито громадськість тому подібне. В будь-якому разі так чи інакше, але ми час втратили, і бо ці конфлікти будуть продовжуватись далі, бо для того, щоб демонтувати те, що вони захопили, це ж суд, судові розборки. Ну, будемо сподіватися, що момент, вирішення позитивне. У цей момент, як ви сказали, мер міста запропонував 3 земельні ділянки. Ми але просили... давайте ми з Русланом Марцінківим про це поговоримо. Ні, ще, тому що я до чого веду, у нас 2 хвилини залишилось до кінця, а мені... Одну хвильку, так, одну хвильку, бо це питання дуже важливе. Добре. 3 земельні ділянки. Ми попросили уточнити, які саме. Наразі вони або не годяться, або мало годяться. Бо одна земельна ділянка біля озера, і там є судові спори щодо тої земельної ділянки. Окрім того, що, скажімо, є позиція громадськості біля озера, нічого не будувати. Друга земельна ділянка в районі Хриплина і Микитинців за межами населеного пункту. В нас є своя межа земельна ділянка за межами населеного пункту. Третя земельна ділянка біля стадіону Рух, але її недостатньо. Можна було б на ній будувати при умові розширити її ще як мінімум на 1 гектар. Щоб вона відповідала тим параметрам, і ми, власне, таку пропозицію, будь ласка, уточніть. Якщо ви готові подати таку пропозицію, ми будемо розглядати, якщо ні, будемо розглядати пропозиції інших населених пунктів. Добре. І на сам кінець залишили, ну, і важливе.
У мене є промова ваша із виступ на п'ятих бандерівських читаннях, аналіз принципів геополітики ООН, на які варто звернути увагу сьогодні. Буквально трішки, коротко, але я була щаслива ознайомитися трішки, з промовою. Трішки лаконічно, це не стільки промова, як такі були тези, бо я намагаюся таки поєднати свою чиновницьку роботу з науковою, мені бореться і науковець, і чиновник. Хто кого поборе? Що таке бандерівські читання? Під час Революції Гідності, в розпал революції, ми до дня народження Бандери на початку лютого провели такі читання ще тоді, в 2014 році. Я, як науковець, брав участь. Суть цих читань полягає в тому, щоб розглядати всі проблеми, які існують в Україні, і перспективи подолання цих проблем через призму націоналістичної ідеології і, зокрема, поглядів і ідей Степана Бандери. От, ну, я так само на науковій основі намагаюся аналізувати ці погляди і ідеї, брав участь в цих читаннях. Цього разу була тема от, «Україна в геополітичному просторі». І я подав свої думки, чому у нас є багато невдач в політиці, тому що чинний уряд, чинна влада ну, не користується тими принципами, які свого часу тяжко в реальній діяльності політичній напрацювала ООН. От один із них, бо у нас дуже мало дійсно часу, один і головний – опертя на сили власного народу. Цей принцип був апробований півстоліттям боротьби, бо націоналістам було зрозуміло, ніхто ніколи не прийде на твою землю зробити тобі добре, а якщо прийде, то для того, щоб твою землю захопити. І от якщо говорити сьогодні, протягом всіх років незалежності, всі керівники держави завжди не стільки опиралися на віру в те, що опираючись на силу власного народу можна змінити ситуацію, як все благально дивилися комусь в зуби. Америці, Росії, Польщі, Заходу і тому подібне. І навіть тепер, коли розпочалася російська агресія, розпочалася війна на сході України, то бачите, все уповання. Йой, Америка нам поможе, йой, Захід нам поможе. Опирайся на силу власного народу, розбудовуй власні сили. Ще один принцип. Ніколи не укладай стратегічні угоди з одвічними ворогами України, бо ми про це сьогодні, бо вони завжди будуть мати претензії. От знову ж таки помилка. На початку нашої незалежності всі розуміли, що Росія спить і бачить, аби Україну знову ліквідувати як незалежну державу і причепити її до великого імперського воза. Ні, Росія – наш стратегічний партнер. Як цивільні з боку, бачимо. Я міг би назвати ще добрих півдесятка, власне, ось таких принципів, які, повторюю ще раз, були апробовані часом і реальною національно визнаною боротьбою. І для того, щоб їх дотримати сьогодні, то треба, власне, бути самому націоналістом. Причому в нас вони вважаються націоналістичними, а отже неприйнятними, бо світ ліберальний. Але насправді в світі це самозрозумілі принципи для кожної держави. Захищати свої національні інтереси, опиратись на свій народ, не укладати угоди з ворогами і так далі, і так далі. Так, ну ось і на такій ноті, до речі, можете переглянути, тому що в інтернеті є все. Виступ на п'яті бандерівські читання можете подивитися. Ну а я нагадаю нашим глядачам, що у нас був сьогодні гість у новому погляді. Це Олександр Максимович Сич, голова обласної Івано-Франківської обласної ради. Я вам дякую за сьогоднішню розмову і будемо чекати вас в наступних. Пані Ленко, дякую вам. Дякую, шановні телеглядачі. Ви знаєте, час так пролетів, як одна хвилина. Можна було б говорити ще добрий день. І, можливо, але ми залишимо теми на наступний. Можливо, що треба все-таки знаходити час, приходити, спілкуватися, тому що, перш за все, люди повинні знати, що робить влада. Тим більше, влада обрана людьми. От і будь-які пропозиції, будь-які інновації, будь-які реформи не можна провести, не довівши їх суть до відома людей, бо це їх найближче стосується. Я щиро вам дякую за сьогоднішню розмову. Бажаю, аби в ваших родинах все було гаразд. Добра, миру, любові, спокою. Хай щастить. До зустрічі в ефірі.